Доброго дня, любі друзі! Я вас вітаю на каналі «Сім нот свята». З вами я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні 25 липня, і сьогодні вітаємо коханого чоловіка, тата та дідуся Ловгу Івана Михайловича з першим в житті 50-річчям. Є ювілеї різні, але одна з найкращих дат, коли вітають найрідніші, бо вам сьогодні тільки 50. Шановний наш ювіляре, ми вас вітаємо зі святом. Ваші рідні дякують Господу за вашу турботу, за ваше тепло і вашу підтримку. Нехай ваш дім буде завжди наповнений радістю і благодаттю. А сьогодні, коли за столом збереться вся ваша родина, піднімайте келихи за ваше здоров'я і за чисте небо над вашим домом. Нехай Господь вас благословляє на кожному кроці. З вами ваша родина всім серцем і душею, і сьогодні вам линуть найкращі в світі вітання. Ми від душі вам бажаємо здоров'я, щастя і многоє літа. А вже за обрій сонце сідало, А я в зозулі просила літа. Мені зозуля таємно сказала: це не важливо, бо головне, що душа молода. Буду я співати, серце веселити, бо в мене вдача така. На много літа, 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 літа. Хай не висихає чарочка налита, хай душа гуляє щиро і відкрито, на многі благі літа. Летіли роки у першім вагоні, і нас догнати їх кожному зараз. В цей день дарують троянди червоні. Якщо у нас свято, то звідки думка про роки взялась?